Ефектним больовим прийомом Микита здолав суперника-боксера. Упродовж бою хлопець пропустив кілька болючих ударів, утім зумів зібратися та перемогти у відбірному турі у ваговій категорії до 75 кілограмів. Очень тяжело, на самом деле, подойти к боксеру с такой дистанции, потому что начинает тебя просто разбивать. Вот, ну типа, и все. Ловишь его просто на какой-то там атаке, либо на таком под руку, либо еще как-то вот так. На бійцівському килимі військові з усіх профільних навчальних закладів та родів військ Збройних сил України. Загалом 130 учасників. Більшість – професійні спортсмени. Тут вони змагаються у 6 вагових категоріях. Фізична підготовка – це основний предмет бойової підготовки, неотъємлена частина. Тому, якщо військовослужбовець виходить на татамі і б'ється, може бити, ходити в сутичку, то він вже не думає, коли бере автомат і виходить на поле бою з ворогами, що йому робити. Він виконує своє поставлене завдання. Такі змагання – гарна можливість випласнути негативні емоції, скажімо, після ротації до зони ООС, діляться десантники з власного досвіду. Команда десантно-штурмових військ України – кількаразові абсолютні переможці таких змагань. Тут на змаганнях ми можемо показати свій характер, а не на вулиці. І цим спонукаємо, так сказати, останніх дивитися на нас. Ми якби подаємо приклад, і вони дивляться і також мотивують себе. Такі бійцівські всеукраїнські змагання військових відбуваються у Житомирі вже вшосте, на базі 95-ї штурмової бригади. Організовує їх Міністерство оборони України. Переможець отримує Кубок Героя України Тараса Санюка, десантника цієї бригади, який загинув від кулі снайпера у 2014 році під Слов'янськом. Окрім медалей та грамот, учасники отримують заохочувальні призи, різне спортивне спорядження для подальших тренувань. Дмитро Поліщук, Житомир, 5-й канал.